Доброго дня. Сьогодні у мого Саша вихідний, там, ну, на роботі не вистачає одних деталей, чекають. І ви дивіться, що у нас робиться. Що у нас робиться на кухні? Так, так. Сьогодні такий вітер, вже трішки мороз, і ми збираємося з Сашою на рибалку, тому що купили опариша, він вже почав кукуватися у холодильнику. Так що ми збираємося на рибалку. Сьогодні у нас так добре, я скільки встигла зробити роботи. Дивіться, 10 хвилин 10-го, але зараз рано не потрібно їхати. Я думаю, десь знайдемо містечко сісти. У нас є світло. З 5 годин у нас не вимикали світло. Як це гарно. Ви знаєте, починаєш розуміти те, що маєш, ми не цінуємо. Тому я збираюся з Сашою зараз, все зробила, те, що мені необхідно було. Сухарі посушила, перекрутила, котлети перекрутила, все зробила. У мене сьогодні будуть котлети за другим рецептом. І збираємося, їдемо на рибалку. Посидимо трішки, тому що якось і рибки жареної хочеться, і просто хочеться трішки від цього, від усього відволіктися. Німножко розвіятися. Це для тих, хто ще плохо розуміє український язик. Ну, і, чесно говоря, извиняюсь, я дуже швидко розмовляю. Навіть мама мене не розуміє іноді. Каже, але ти так швидко кажеш, що я нічого не розумію. Ну, я так швидко кажу. Так що, ой, що це за пиляка? Дочекалися вже і зимові речі. Я, як складаю ці речі, кажу, це у лютому, перед ні, я брешу, ми вже війна була, після 24-го ще стояв льод, в цьому році ми ходили. Я ховаю одежу і кажу, дай Боже дожити до наступної рибалки. Дожили, слава Богу, одягаємося. І мої штани, шаровари, мама мені дивіться, як зробила тут гарно, де попротиралося, які в мене гарні такі латки тут. Дивіться, які гарні. Дякувати мамі, це як пам'ять мами на що такі штани. Я вже хотіла їх викинути, потім, та ні, кожен рік хочу викинути, а одягаю, вони такі удобні, вони такі гарні. Так що одягаю такі красивезні штани. Чим схожі на Попандополи, так штани? Штани Попандополи, це точно. Ну що, поперли, як кажуть. Так, надо, мабуть, окуляри взяти, тому що без окулярів отак беру і нічого не видно. Ну я ще не по-зимовому, я одну цю кофту і цю куртку. Я не одягала ще під низ кофти. Навіть не беру сьогодні чай, тому що, ну, ми ненадовго. Так, беру корм. Зараз я вийду. Та ні, ще ж такого мороза немає, тому не треба так сильно одягатись. Ай! Ой, як я люблю це діло. Ліна каже, ти чокнута. Ти чокнута просто. Ну як це йти на холоді сидіти? Ото ще час хіба холод? Холод це зимою, коли 15 градусів. Ну 20 дуже важко. Ми ходили, в мене був товариш Саша, його вже немає. Ми ходили 22 морозу, а ми премся на окуня. Дураків, дуракам закони не писані. Все, їдемо. А ви з нами. Лялька наша везе нас. Саня каже, хороший заряд. О, дивись, он лужи. Ні, мороз є, градуса 2. Саня каже, зараз приїжджаємо, а там уже льод стоїть, а ми з закидушками. Ну ми ще їдемо, як ми літом рибачимо, не на зимні удочки, ні. На такий льод. Ні, є мужики, які по первольотки лазять, вибачте, прямо льод отакусінький, вони вже йдуть. Ні, це якісь камікадзе. Ми ні. Зараз лінки кукати буде. Ліна на роботі. Кажу, Лінка, поїхали на рибалку. Ні, вона на роботі. Вчора день народження так пережива, каже, хочеться посидіти, все таки кругла дата. Так, а хто не дає? Так світ же ж, як ж вона, каже. Так, при свічах. От уже, ну при свічах хорошо. Було вживання. Я їй скажу. А того, якщо не хоче, ні, то... Ні, вона нічого не казала. Вона нічого не казала, Сань. Такий гарний оце тут... Будівля продалася, не недорого, такий дом двохетажний, 27 тисяч, взагалі шикарний. Люди його до ума довели трошки, ну як, кришу перекрили, і замечательний дом, взагалі просто супербомба. Так, ладно, їдемо, що там буде, покажу. Боже, настали такі часи, що місто вибирає, яке хочеш, все вільно. Ми поїхали туди на наше місто, але там вітер дуже в обличчя. То ми приїхали на наше місце, але інше. Подивіться. Все вільне. Отам два чоловіка на двох машинах стоять. І справа вже немає тих, які там сутками сиділи. Водичка чистенька. І тут все вільно. Боже, он дивися, похилили навіть ті стовби. Як вони так зробили? Там один був, а тепер аж три.
Так, скоро це все покриється льодом. Будемо сюди ходити на зимову рибалку. Ми хотіли туди поїхати далі, де ми там непогано, де спиндрили вишку, але там вітер буде в обличчя. Посидимо тут, нормально. Я, Санька отам сяде, я отут сяду, і все буде добре. Так, розкладаємося. А, ви скучили, я теж скучила. Ви пам'ятаєте, останній раз ми були, ще жовте листя було, пейзаж такий гарний був, а зараз нема пейзажу гарного, зараз все сіре і некрасиве. Так, я закинула. Тут, звісно, набагато мельче, ніж там, але нічого. Водички багато, багато водички. Чекаємо. Може, витрішки будуть, але все одно. Гарно посидіти. Тут на жарюху повинні піймати. На жарюху повинні. Ладно, для людей не піймаємо. На жарюху. Для людей це для кого? На торговлю? Ну, да. Санька, ну ти шутник. Я там бачила, мужчина один витягнув рибинку таранину, таку непогану, як більше, ніж ладошка. Ладошка. А як по-українськи ладошка, Сань? Долоня. Долоня, як долоня. О, спасибо. Дякую, Саша. Як це ти не знаєш? Ну, не знаю, отак в голові путається ще. Ну, нічого. Ти ж бачиш, що ми вдома розмовляємо більше українською мовою. Це гарно. Ми розмовляли. Ми розмовляли на суржику, так. Але більше було там російських слів. Аж не віриться, що скільки було тут людей, не було де сісти. Ну, деякий там бережок, там все зайнято, зайнято. Зараз ось так, вільно. Ну, зараз Саша як кине далеко, він далеко кидає. О, дивіться, маленька рибка їсть, он, те, що корм упав у Сані, он, диво. Маленька рибка їсть. Я не дуже далеко кинув, це перше, будемо дивитися. Один красний черв'як з опаришем, а інший чистий опариш. Там тоді опариш нам потрібний був, тоді б ми тарані там натягали, ой-ой-ой, скільки. Ну, взагалі, знаєте як, то сорочка коротка, то ще щось не так. Ганчірка, руки витирати, тут полоскати руки, то червоні черві, там вон корм, все як положено. Саша сів туди. Добре, добре, Сань. А це знаєте, для чого така паличка? Для риби. Для садка. Буде чи не буде, але... А на пальчику, на правому щось тебе бере. А в тебе там тряпка є? Твоїм стулічку чи немає? Ой, тут і мою. Добре. А ти подивися, є, там повинна бути. О, дякую. Бачите? Мою взяв. Що, вже клював? А я думав, він побіг, вже клював. Ще машина відкрита у нас. Там нікого не візьме, звісно, але, бачите, відкрили, хай стоїть. Я, чесно, думаю, що вже, мабуть, риба не клює. Може, то там на Дніпрі клювала. Ну, ми кажемо, Саша, давай попробуємо тут, а тоді далі. Ні, ну це теж залив Дніпра. Кажу, а потім ще в інший залив. На Дніпрі клює, але там народ. А може, вже й мало народу. Не знаю, ми не поїхали туди. Та ми ж не жадні на рибу. Нам би посидіти трішки, відволіктися від цих проблем, від всіх, тому що мама встає з утра, от вона якась у мене така по житті бойова, вона не терпля. Ні, знаєте, як мені кажуть, що вона дуже кохана. Мені Юліанович казав, да, вона тільки що, ой, вона знає, що Алла біжить, Алла тяне, не знає куди, до кого. І оце тільки встала, ой, мені отут коле, отут коле. А я на неї навіть, знаєте, так буває, що кажу, мам, давай будемо вставати з утра і не будемо казати, що де що коли. Ми ж не кажемо, де в нас коли, і ти не кажи. Ми радуємося, Санька, дивіться, він дві витащив. Я тільки що витащила дуплетом дві, гляньте, як міряні. Тільки почало оце відзиватися. І він витягнув, йолки-палки. Значить, я вже не чемпіон, вже Санька впереді. У нього три, в мене дві. Йоханий бабай. І та каже, клює. Ні, не клює, Сань. Ну, я вам скажу, що на кормушку з поводком хуже, ніж на соску. На соску краще сьогодні. Ну, з тою соскою возиться, ну його нафіг. Дивіться, міряна риба, шикарна тарань, шикарна. Вона в нас тут як в акваріумі.
Так щось у мене теж диб-диб-диб, ну нікак, нічого, поймаю. Така, що я тільки витягаю, а Саша нанизує, тому що ми на один спінінг вважаємо, що ловимо. Не співаємо, не співаємо. Ну я вам хочу показати не за рибу. Дивіться, яка там гарно переплелися осини. Навіть в такому пейзажі є свій плюс. Гарно, так? Гарно, гарно. Тут прямо ці льодороги повитоптували, бачите? Яка пташка там стоїть, вам видно? Гарно задумалася. Як гарно. Ви приїхали вранці, Саша, ми так один на одного дивимося, думаю, така буде рибалка, вибачте, що два придурки і ми два придурки, це всі, що тут зібралися. Але розклювалося, ми піймали непогано, але закінчився корм. А я ж вдома пакет з кормом, зачем його брати? Зачем, хай лежить вдома. А без корму не хоче, риба не дурна. З кормом прямо добре бере, а без корму не хоче. Отак. Бачите, він щось там підкльовує. А, є щось є. Санька, ну-ка вимотай, бо я ж тут розказую. І дивіться, яке небо гарне. І коли є корм, то ти за дівчу в тебе клювало там. Така більш крупніша таранка. Тільки таранка. Більше нічого немає, але і це риба дуже смачна. І засолити, і тушонку, і пожарити вона смачна. Так що, а ну-ка давайте, що ми з вами тут піймали, чи нічого. А ну, ні, щось висить, висить щось, дивіться. Ого, ого, бачите, без корму. Так, мені кажеться, що в Саші клює, але він... Да, дивіться, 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 що витворяє. А ну зараз, ні, нічого немає. Нічого немає, ставимо. Це Сашина така катушка, бачите, її зараз замочила, що вона трошки її одмить. То що Саша так замазюкує, що це я підтягаю, потім, тому що я ж підсикнула. Так. Так. І моя. Саня каже, це в тебе шапка така везуча. Кажу, звісно, не я, а шапка. Чесно говоря, там брала вергунчики Саші, собі хурму. Нема коли було. Не було коли. Я ловила, Саша знімав. Я ловила, Саша знімав. Так що я ж кажу, що не розстраюйтесь, як приїхали. Ой, нічого нема. Ні, зараз немає, а потім буде. Санька навіть куртку зняв. Каже, мене спина вже мокра. Так я думаю, як на конвеєрі. Ту-ту-ту-ту. Бачите, хотіли ми там стати. Саня каже, все, що не робиться, все к лучшому, точно. Хотіли ми там стати, але там такий вітер. Кажу, поїхали сюди, тут як затишно в цьому куточку. І нормально. Ми вже вдома звернулися. Немає корму, немає діла. Вона верхами, ми вже так приділили, що вона верхами сідає за кормом і клює. Ну, дивіться. Дивіться, яка тарань, ребят. Одна в одну. Прямо як брати-акробати. Де покрупніє, Санька, засоли, ту я зараз почистимо, на тушонку пожаримо. Зараз холодно, навіть якщо я сьогодні не успію з нею справитися на тушонку, зробимо завтра. Я зроблю, Саня закриє. Так що отака таранушечка. Бачите, ось хищник ганявся, немає луски. Головне, що отримали удовольствие. Все, до нових встреч, да, рибак? Да. Рибак сьогодні роздівався, роздів. Маловато солить, що ж там солить. Ну, на тушонку дуже багато, Сань. Да. Если добавить на засол. Ну, може, ми в суботу поїдемо через день, нічого. На базарі, звісно, це ми вирішили. На базарі, звісно, це привезли. Вона може 3-4 дні лежати, може й більше. Ну, коротше, подивимося, воно покаже. Діло покаже.